А поки що під колеса машини потрапила 8-річна дитина. Авто згоріло під час руху, піймали рецидивіста. Про ці та інші події в Запоріжжі області далі коротко. Поблизу села Свято-Троїцьке Пологівського району вщент згорів ВАЗ. Причини загоряння невідомі, вогонь гасили троє рятувальників. У Бердянську поблизу аквапарку на вулиці Макарова водій іншого ВАЗа збив 8-річного хлопчика. Винуватець ДТП стверджує, що дитина йшла з батьками зеленою зоною і різко вибігла на дорогу. Хлопчик потрапив до реанімації, він отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, чисельні забої та сад на кінцівок, закритий перелом лівої гомілки та закриту травму грудної клітини та живота. Також у Бердянську на Мелітопольському шосе сталося потрійне ДТП. Водій «Тойоти» врізався у «Шкоду», а та зачепила «Деум», перелетіла через зелену зону, зустрічну смугу і протаранила дерево. Керманача «Шкоди» госпіталізували. У Запоріжжі затримали рецидивіста, який пограбував бізнесмена. Зловмисник лише у минулому році вийшов на волю, але це не спинило його. Він вкрав 5 тисяч гривень та документи на вулиці Східній. Гроші були у машині приватного підприємця. Крадій скористався тим, що власник авто забув увімкнути сигналізацію. Правоохоронцям вдалося знайти рецидивіста завдяки камерам відеоспостереження одного з прилеглих офісів. Коли його затримали, виявилось, що частину грошей він вже встиг витратити. Тепер йому загрожує нове позбавлення волі.